Привіт і ласкаво просимо Мішель де Монтень, апологія Раймона Себунда. Монтень у нарисах склав своє ставлення, зіткнувшись з Раймоном Себундом, метод «Каталонський теолог», який помер у 1436 році в Тулузі, де він викладав теологію та медицину. Монтень переклав книгу Себунда для свого батька П'єра. Аналіз людської природи, яка веде до Бога через його слабкість. Заява філософії підтримувати віру теологів замість того, щоб залишатися її слугою зі смиренням. Рекомендація чоловікам використовувати розум у зв'язку з вірою. Але тільки розум без віри нічого не може зробити. Наука нічого не може зробити для щастя, радості, праведності в мирі душі. У 35 років Монтень втрачає батька і розуміє, що прийшла його черга вчитися вмирати. Він починає писати те, що стане нарисами. 1572 рік, Сен-Бартелемі, Монтень охоплений лютою громадянською війною. Він пише у вежі свого особняка, який перетворив на бібліотеку свою книжкову крамницю. Він живе своєю самосвідомістю, збагачуючи її. Чоловіки використовують релігію, вона має бути навпаки, віра і релігія, а не пристрасть. Атеїзм – спотворене і жахливе положення. Втекти від світської філософії – наша мудрість – це дурість перед Богом. Самонадійство – наша природна і оригінальна хвороба. Війна – це найбільший і найпомпезніший з людських вчинків свідчення нашої безглуздості. Чи солодше насолода і здоров'я тому, хто знає астрологію та граматику? Якби людина була мудрою, вона б оцінила справжню ціну за все відповідно до його корисності у власному житті. Горацій – мудрець, цар царів. Лукреція – мудрець вилучає своє існування з темряви та бур, щоб помістити його у спокій і світло. Спокій і спокій душі, вільні від усяких пристрастей, проводять своє життя в простоті, помираючи від старості. Ліві – чоловіки менш чутливі до задоволень, ніж до болю. Енні – це мати багато щастя, щоб не мати нещастя, цитує Цицерон. Цицерон – солодка пам'ять про зниклі печалі. Для Сократа його найкращою доктриною було невігластво, а найкращою мудрістю була простота. Ті, хто думає, що знайшов істину, нескінченно помиляються, марнославно вважаючи себе здатними досягти істини. Пліній, хто більш нещасний, ніж людина, керована своїми вигадками. У цьому творі Монтень звертається до Маргарити де Валуа. Парацельс, швейцарський алхімік і лікар, почав свої уроки в Базельському університеті. Спалив книги Галена і Авіценни. Суверенне благо – це атараксія, яка є нерухомістю судження, коли кожен повинен підкорятися законам своєї країни. Сократ був натхненний божественною порадою. Правда повинна мати таке універсальне обличчя.